Різдвяна пісня в прозі або різдвяне оповідання з привидами, скорочена, строфа перша, «Мерлеєва тінь. Від того дня, коли єдиний компаньйон Ебенезера Скруджа пішов із життя, минуло сім років. Однак на вивісці, що прикрашала двері їхньої контори, як і раніше, було написано Скрудж і Марлей. Оскрут був справжній жмикрут. Він умів міцно схопити людину, як кліщами, придушити, скрутити, згребти. Це був старий грішник, заздрісний, жадібний, твердий і гострий, як ремінь. Але ніяке красава не могло викрасати з нього благородної іскри, скритний, потайний та самостійний, як той слимак, через холод у душі і вся постать його немов заморозилася. Ніс загострився, щоки зморшились, хода стала скутою, очі почервоніли, тонкі губи посиніли, а голос хитрий та прикрий скрипів. Холодні іни лежав у нього на голові, на бровах. І на сухім підборідді. Скруч всюди носив із собою той холод. У найгарячіші дні він морозив ним свою контору і не давав їй нагрітися, хоч би на один градус, навіть на Різдво. Надвірний холод і тепло не впливали на скруджа, ніяка спека не могла зігріти скруджа, ніякий холод не морозив його. Не було вітру жорстокішого за скруджа, снігу, упертішого дощу, такого невблаганого, як скрудж. Найгірша негода не могла знайти в скруджеві такого місця, де пройняти його. Злива, град, сніг, сльота мали тільки одну кращу за нього прикмету. Вони бувають часом щедрі, а скрудж ніколи. Ніхто на вулиці, зустрівшись із ним, не спинявся, щоб привітно спитати в нього, «Якся маєте, пане Скрудже, коли ви зайдете до мене? Старці ніколи не сподівалися від нього милостині, діти ніколи не питали в нього котра година. Ніхто – Ніколи за все його життя ні чоловік, ні жінка не попросив його показати дорогу. Скруч не звертав на все це ніякої уваги. Йому навіть подобалося протоплюватися дорогами людського життя, нехтуючи людським співчуттям. Якось перед одним з найкращих днів року перед Різдвом старий Скруч сидів і працював у своїй конторі. Година була холодна, похмура, туман аж проймав. Скруч не зачиняв дверей у своїй кімнаті, щоб наглядати за писарем, що переписував папери у сусідньому закамарку, тісному та темному, неначе бочка. У коминку в скруджа ледве горіла, а в коминку у писаря так мало було вогню, що, здавалося, неначе там жевріла одна жарина. Але писар не міг підкинути вугілля, бо скринька з вугіллям стояла у скруджевій кімнаті. І кожного разу, як писар увіходив туди з лопаткою, щоб набрати вугілля, господар казав йому, що, мабуть, їм доведеться розлучитися. І писар замотав білою хустиною і думав, як би його зігрітися коло свічки, але це була важка справа. Будьте здорові! Зі святим вечором, з веселим різдвом, дядечку, щасти вам, Боже, залунав зненацька радісний голос. То говорив Скруджів племінник, хутко війшовши до хати. Що за дурниця? відсказав Скрудж. Племінник зігрівся, швидко йдучи по холоду та по туману. На щоках у нього грала краска, очі блищали, він був дуже гарний у цю хвилину. Різдво дурниці, дядечку? спитав племінник. Ви, звичайно, так не думаєте. Думаю, відповів Скруч. Веселе Різдво. Яке ти маєш право веселитися, з якої речі тобі радіти? Ти, здається, доволі вбоги. «Змилуйтеся», – весело промовив племінник. Краще скажіть, яке ви маєте право сумувати, з якої речі ви такі похмурі, ви, здається, доволі багаті. Скруч не знайшов цієї хвилини кращої відповіді і знову промовив А дурниці. Ну, та не гнівайтеся ж, дядечку, сказав племінник. Як же мені не гніватися, бурчав дядько, коли той світ, де я живу, заселений такими дурнями, як ти? Радісне Різдво, не говори мені такого на Різдво. Платять борги без грошей, воно показує, що чоловік став на рік старший і ні на одну годину не став багатший. Це той час, коли треба лічити по книгах і бачити, що кожна стаття за всі 12 місяців була проти нас. Коли б я міг робити так, як бажаю, скрикнув скруч з лютістю, то я б кожного дурня, що шляється та славить Христа, зварив разом з його різдвяною стравою і поховав би, застромивши, Йому ялинку в серце. Святкуй собі, Різдво по-своєму, і не заважай мені святкувати його, як я хочу. Хіба це святкування, скрикнув племінник, у тім то є річ, що ви його зовсім не святкуєте? Ну то не заважай мені зовсім про нього не думати, нехай воно буде тобі щасливе, а справді чи принесло воно тобі коли-небудь щастя? Є багато речей, що я з них міг би добути щастя. Але я не не скористався між іншим і Різдво так само. Але окрім моєї великої шаноби до святого Різдва, я ще вважаю цей день найкращим у цілому році добрий, веселий, ласкавий, привітний день. Єдиний з усіх довгих днів, коли всі вузькі серця ширшають єдиний день, коли всіх бідніших людей вважають за своїх товаришів у житті, а не створіннями іншої породи. І через те, дядечко, хоч із не поклала мені в кишеню, ані шматочка злата та срібла, а я все ж впевнений, що воно мені дало добро і буде ще його давати. Я славлю його. Писар за комарку заплескав у долоні на хвалу. Але зараз же зрозумів недоречність такого вчинку і почав мішати вугілля в коминку та й захасив останні бліді іскри. Давайте, плещіть більше, гримнув на нього скруч, то ви відсвяткуєте Різдво, згубивши службу. Племінник запросив скруджа до себе на святкування Різдва, але той знехтував його пропозицією. Щиро побажавши дядькові гарних свят, юнак пішов. Потім до Скруджа завітали два джентльмени, які збирали гроші для бідних. Господар фірми Скруджі Марлей відмовився зробити пожертвування, пояснивши це тим, що не бажає підтримувати лінощі людей, які не вміють належно себе забезпечити. День добіг кінця, неохоче подарувавши писареві вихідний, скруч пішов з контори і, пообідавши в трактирі, вирушив додому. Жив він у похмурому будинку, який колись належав Марлеєві. Щойно скрут зібрався увійти до помешкання, як йому здалося, ніби молоток біля дверей перетворився на обличчя померлого компаньона. Та за хвилину примара зникла. Старий був дещо спантеличений, але, промовивши дурниця, упевнено переступив поріг. Усередині було холодно і темно. Скруч влаштувався біля каміна, у якому ледже врів вогонь. Привид марлея вперто з'являвся то тут, то там, але скруч щоразу відмахувався словом дурниці. Коли ж дивний гість, що сили забрящав своїм ланцюгом і зняв хустку, яка підтримувала його нижню шелепу, скруч нарешті повірив власним очам. Він упав на коліна і затолив обличчя руками. Озмилуйся! скрикнув він. Нащо ти, страшний, привиде, так турбуєш мене? О, чоловіче, з людським розумом, чи віриш ти тепер у мене? спитав дух. Оскрудже, сказав привид. У кожного чоловіка душа не повинна бути замкнена. Треба, щоб вона завжди зустрічалася зі своїми близькими, щоб мала співчуття до інших. Коли душа не робила цього за життя, то мусить сподкутувати це по смерті. Вона засуджена тинятися по світу і бачити о, горе мені! Те бачити до чого вже не може прилучитися їх бачити, що за життя могла б з ними ділитися, що їхне щастя тримала у своїх руках. Привид знову застогнав, затряс ланцюгом і почав ламати свої прозорі руки. Ви закуті, промовив скруч тремтячим голосом. Через що? Я ношу ланцюг, який сам собі скував за життя, відповів привид. Я одягнув його з власної волі, і з власної волі його ношу. Хіба ж тобі не знайомий цей ланцюг? Скруч дедалі сильніше тремтів. Можливо, вів далі привид, ти хочеш довідатися про вагу та довжину ланцюга, який ти сам носиш. Твій ланцюг був такий самий, як мій, за сім років перед цим. Від того часу ти багато працював коло нього, і він зробився дуже важкий. Скруч глянув додолу, немов сподівався побачити навкруги себе довгий залізний ланцюг, але не побачив нічого. О нещасна, скута істота, скрикнув привид. Ти не знаєш, що коли б людина хотіла робити те добро, що вона може зробити, то ціле життя здалося б їй коротким. Не знаєш ти, що ніяке каяття не може полагодити життя, страчене даремно. І я цього раніше не знав, і я такий був. Але ж ти завжди був хорошим, діловим чоловіком, якове, зауважив Скруч, заїкаючись, бо, відчувши Марлеєві слова, приходяться і до нього. Діловитим скрикнув привид, ламаючи руки. Моє діло мусило бути усі люди, спільне добро, любов, співчуття, терпіння, доброчинність. Оце все було моє діло. Торгові справи були тільки краплею того моря справ, що мені було призначено. По тій мові привид простягнув до скруджа свого ланцюга, неначе один цей ланцюг був причиною усіх його мук, а потім знову кинув його додолу зі страшенним брязкотом. У цю пору року я найбільше страждаю, казав він далі. О, навіщо я ходив, заплющивши очі між своїми близькими? Чому я жодного разу не підвів очей до тієї зірки, що завела волхвів до обогої печери? Хіба мало тут бідних домівок, що сяйво тієї зірки завело б мене до них? Я не маю права сказати тобі, через що я з'явився перед тобою сьогодні? У видимій постаті, але скажу тобі, що я часто, дуже часто сидів коло тебе без твого відома. Це не втішило скруджа, він затремтів і обтерпіть обличчя. І це нелегка частина моєї кари, продовжував привид. Сьогодні я прийшов для того, щоб сказати, що ти ще можеш мати надію уникнути моєї долі. Я допоможу тобі. Ти завжди був моїм добрим другом, промовив Скруч, дякую тобі. До тебе прийдуть три духи, закінчив привид. Без їхнього візиту ти матимеш таку саму долю, як я. Сподівайся, першого з них завтра о першій годині ночі. Чи не можна б мені прийняти усіх разом і на тому скінчити, якове, натякнув Скрудж. Другого, сподівайся, на другу ніч у ту саму годину. Третій прийде на третю ніч з останнім дзвоном півночі. Мене ти більше не побачиш, але задля твого власного щастя, пам'ятай, все, що було цієї ночі. Тінь Марлея здійнялася у повітря, де жалісно завиваючи. Літали численні привиди, скуті довгими ланцюгами. Багатьох з них скруч знав, коли вони були людьми. Один з його колишніх знайомих був прикутий до величезної вогнетривкої шафи. Він жалівся на те, що не може допомогти бідній молодій матері, яка сиділа на порозі з дитиною на руках. Тієї ночі скруч заснув, не роздягаючись.